У 1998 році Конгрес Українців Канади Провінційна рада Альберти ініціювала щорічні гетьманські нагороди з метою відзначення важливих досягнень та волонтерської діяльності членів української громади Альберти. Ця церемонія присвячена вшануванню всіх волонтерів, які обрали віддати свій час, зусилля та досвід для збереження сили, вагомості та активної нашої української канадської спільноти в Альберті. І сьогодні ми вам розповімо про те, як пройшла 25-та церемонія нагородження, яка відбулася в Українському культурному центрі імені Святого Івана у місті Едмонтон. Понад 300 людей зібралися у цей вечір, щоб відзначити видатних волонтерів та лідерів нашої української громади в Альберті. Під час цього вечора понад $7 тисяч було зібрано на дрони для Збройних сил України. Саме так пройшла 25-та церемонія винагородження гетьманських нагород. Банкетний вечір відкрила Ольга Харабара, яка майстерно зіграла чудові мелодії на бандурі. А трохи поспіль до мікрофону вийшли ведучі вечору Лідія Мігусь та Олександр Тараєв, представивши поважних гостей на цій події. Олександр Тараєв, дуже приємно і гарного вам вечора. Thank you for all being here to honor and support our community here in Alberta. Before we begin, сердечно дякую Ользі Харабарі за чудову гру на бандурі, for those who did hear her. The wonderful bandura prelude, which we enjoyed earlier, was performed by Ольга Харабара. Після привітальних слів на сцену вийшов сумівський хор «Верховина», який виконав національні гімни Канади та України. Від імені Конгресу Українців Канади Провінційна рада Альберти сьогодні я маю честь і нагоду визнати тих членів нашої громади, які зробили значний внесок і надалі продовжують сприяти розвитку нашої провінції Альберти. З вашою допомогою ми продовжуємо підтримувати розвиток української громади, робляючи її сильною, енергійною та визнаною українською громадою. Нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Начувайтесь, нас ніщо не зупинить.
Congress Alberta branch. And in a special way, bless all of those whom we honor this evening with the Hetman Awards for going beyond, above and beyond the call of duty in service to the community and within faith and within God's blessings. Our Lord, bless the meal that has been prepared for our enjoyment, bless the hands that have prepared and extend hospitality to us, and bless those that go out this evening and do something to satisfy your need as well. We ask all of this in your name, the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Slava Christus. I also want to recognize the Ukrainian Canadian Congress, APC, for their tireless efforts and commitments to the Ukrainian community in our province. UCC-APC has provided essential services to the Ukrainian Canadian community and helped grow and share the rich history and culture of Ukraine with us all. Also, Edmonton and Calgary have very strong and are very active in the community, so I want to recognize you too. As my role as Parliamentary Secretary responsible for settlement services and Ukrainian evacuees, I have seen firsthand how invaluable the contributions and programming of UCC have been in helping these newcomers adapt to life in Alberta. Талановитий український музичний ансамбль «Рута» виконав пісні «Ой, зійдімося, роде» та «Горе долом ходжу». Далі на сцену вийшли Орися Бойчук, голова Провінційної ради Альберти Конгресу Українців Канади, та Олександр Данилейко, генеральний консул України в Едмонтоні. Вони вручили нагороди першим 4 переможцям, і тоді гостям запропонували подивитися інтерв'ю з цими громадськими діячами. My Baba and Dido came here in the 1920s, and then my Tato came here in the 1950s. So I'm not sure that volunteering was so much what I chose to do, but I more so followed in their footsteps, I think. Coming here in the 20s, you had to build a total community, of course, in the pioneer days. And my Tato, coming here in the 50s, continued building those communities. And then they built them for their children. And that's my generation. We're the children. So for us to not continue it, how do you not continue that generation of building those communities, expanding that, continuing that friendship and continuing all the work that they have done? Для мене волонтерство є повноцінним і звичайним способом допомагати другим людям. Позитивно волонтер бути на суспільству і налагоджувати справи, щоб допомогти тими, котрими допомога потрібна. Бути частиною української громади означає мати спільну ідентичність з іншими, хто має подібне походження та досвід. Волонтерство
як дає можливість спілкуватися з однодумцями та сприяти спільноту добробуту. By volunteering, I feel that I am doing good for others and giving back to the community. And this gives me a natural sense of accomplishment. It also gives me a sense of pride and a sense of identity. And throughout my professional career, the skills that I've honed, particularly in organization and in communication, allow me to share this knowledge and do good for others. I go above and beyond because I know the vision of UFest and I see the potential of this being an exceptional event. This event brings a lot of joy and comfort to the Ukrainians of our community, but also offers us an opportunity to share our culture with the non-Ukrainian patrons that visit our event. На громадську діяльність в далекому 2004 році мене надихнули хлопці і дівчата з громадянської кампанії «Пора». Це якраз та організація, котра була основною організацією, головним таким каталізатором помаранчевої революції в 2004 році. В той час Володимир В'ятрович, Андрій Когут і інші дівчата і хлопці з «Пори» мене спонукали зайнятися цією справою. І з того часу я очолив Чернівецький обласний осередок громадянської кампанії «Пора» і вже після того брав активну участь у різних громадських ініціативах. Чому я став волонтером? То відповідь буде, тому що маленькі локальні кроки впливають на процеси прийняття великих глобальних рішень. Я стала волонтером, коли наші малі діти їздили на пластові табори, і я бачила, що там треба було допомоги, і я зголосилася до кухні. Я вибрала 4 організації, де я працюю, 2 хори, хор Дніпро і церковний хор, так само Марійську дружину Ліги українських католицьких жінок і музей Ліги українських католицьких жінок. Вже доходить 50 років, як я співаю в хорі Дніпро. Я була на екзекутиві і я відповідала за музичні твори. 5 років тому хор Дніпро поїхали в Україну. Ми співали там у Львові на фестивалях. Ми їхали до Чернівців і до Львова, і ми брали майстерні класи зі другими хорами. І так само виступали з ними. Це була чудова подорож, бо ми бачили наші міста, наші гори, Карпати, і всі були дуже задоволені, що ми приїхали. Зараз у нас буде коротка комерційна перерва, але не переключайтеся, оскільки на вас чекає ще багато цікавого. Дорогі друзі, наша телепрограма Alberta Kontakt знову на ваших екранах. Ця частина програми про вечір вручення гетьманських нагород розповість вам, як закінчився цей банкет. Приємного перегляду! And homestead this area so that all of us can thrive and have the economic security and prosperity we have here in the Edmonton region. The last time I was at this event was 2017, and it was just following the declaration of the Ukrainian Canadian Heritage Day Act, something that we brought forward when we were in government, and that passed unanimously in the Alberta legislature. So because of that, September 7th is always recognized.
В мистецько-музичній частині гетьманських нагород на сцену вийшла талановита співачка з України Вікторія Грушецька. Вона виступила з неймовірною піснею «Про що думала земля» та всім відомим шедевром Володимира Івасюка «Червона рута». Чим зустріне вона мене, дай нам Боже щасливий день, хай нас горем мене, хай всі біди тікають геть, не торкаючись наших душ, бережімо своїх дітей, не допустимо цю війну. Волонтерство – це невід'ємний дороговказ моєго життя. Насіння волонтерства засіяні були змалку. Приїхавши до Канади після Другої світової війни, мої батьки включилися в громадську працю. Їхня місія була розбудувати українське життя в новій країні і вщепити в нас українські традиції, мову, душу та любов до України. I like people and I like working with people. I certainly enjoy helping out where I see that there's a need, and if somebody needs a hand with something, I like to just get involved and just do it. Well, I guess there's twofold. One is a great deal of satisfaction. The other impact is that a lot of my own stuff I never get done, home projects, but I just enjoy working with people. I love people and just see that it needs to be done and just go ahead and do it. It feels a good feeling doing that. Можна вивчити волонтерство, можна вивчити всілякі програми, знаєте, можна стати професійним волонтером, але це мусить бути в душі, це мусить бути любов до цього, що ми видаємо для других. Це не мусить бути українська громада, це можуть бути і англійські, і всі другі. Але треба любити людей, треба їх шанувати. І цього навчила мене моя покійна мама, мій батько. Від маленьких років вона вчила мені любові до пісні. Батько повторяв: пам'ятайте, все є українська дівчина. Well, basically, my wife was involved with the Ladies' League at St. Joseph's church, and they were collecting clothes, and we volunteered. I guess that was the proper word. We volunteered to drive the clothes to Mundare, to the orphanage. And I think just seeing these little kids and how they reacted to the clothes, that sort of, I guess that's what did it. Because from then on, I think for the next 3 to 4 years, we were involved in collecting clothes, and of course Anne and I drove out to Mundare. I got involved in volunteering because my parents were role models. They were in a rural community, and both were highly active in the community and church. And so I guess they planted the seeds. The amazing thing is all the wonderful people I've met and worked with, and the surprising part is that we continue to work together on many projects, and it's what I've learned and what sharing of ideas can create, and quite often the idea that you start with and what it finally evolves into is so much better than the original idea. And so I'm so grateful for all the
people I've worked with, and they've been just awesome. Вшановувати той внесок, який вони роблять для того, щоб громада жила, для того, щоб громада розвивалась, для того, щоб це була активна і жива громада. І дуже приємно, як я вже сказав, бачити, скільки молодих, тому що ми розуміємо, що ця громада буде продовжувати жити і продовжувати зберігати українство тут, в Альберті. Наприкінці банкету до мікрофону підійшов військовий ЗСУ Костянтин Білоус з 59-ї мотопіхотної бригади. Він привіз український прапор своєї бригади з підписами військових, які там служать. Цей прапор був проданий на аукціоні за $4,5 тисячі. А пізніше вдалося зібрати ще декілька тисяч доларів на потреби військових. Як запевнили ведучі програми, на ці кошти будуть куплені дрони для Збройних сил України. Доброго вечора, шановні пані і панове. Радий вітати вас на цьому урочистому банкеті. Я з собою з України привіз прапор нашої 59-ї мотопіхотної бригади імені Ярослава Гандзюка. Ця бригада була створена ще в 2014 році і з цього часу відстоює волю і свободу України. Цей прапор, він знаходився в бойових підрозділах бригади, починаючи з повномасштабного вторгнення. Тобто з березня вже місяця цей прапор знаходився в різних підрозділах. Тобто він передавався з одного підрозділу в інший, тому що весь час йшли бої. Спочатку бригада стояла під Херсоном та Миколаєм, захищала Миколаїв, а потім визволяла місто Херсон. Після визволення міста Херсона цей прапор разом з бригадою був переміщений під Донецьк і знаходився в районі Авдіївки. I got involved with volunteering 6 years ago now. I was actually part of our requirements in PLAS in our scouting group that the oldest teenagers had to volunteer with the youngest group. So I actually ended up going to Toronto. They gave us some bit of training and then they sent us back next year to work with the youngest kids, which I found very fun. It was definitely difficult being a high school kid being expected to manage 6-year-olds. Definitely had its challenges, but it was fun. The kids, they're very nice to work with. They love playing, they love learning, which I found very nice. I moved here 2003 when I was just a little kid, and it was a hard transition. You don't know the language, the culture, there's a barrier. And by joining Ukrainian organizations, not only did it help me accumulate to the Canadian culture and make friends, but it just made the whole transition easier. A lot of these organizations are non-for-profit, so they only have volunteers helping out. So I feel like it's my duty. There were volunteers when I was a kid, and when they move on, I feel like it's my duty to fill some of those spots and provide the same opportunities for other kids where they can, start with the organization, meet some new friends, and then eventually become volunteers and valuable individuals in our Ukrainian society. For me, choosing to volunteer was less of a choice and more of a natural next step in my life as a plastunka. I grew up throughout the organization. I joined when I was 4 years old. Mama enrolled me into Plashenята. I finished the Novacka programa, Junacka programa, and I learned so much. The person I am today would have been very different if I didn't go in Plast. So for me, it's very important to give back and be a vychovnicя to these youth that are in the programa right now. And it's very rewarding to be able to see them grow and develop in the same way that I feel I did. So less of a choice and more of a happy responsibility. В заключній частині програми на сцені виступив танцювальний ансамбль «Дунай» спілки української молоді, щоб урочисто завершити цей вечір з запальним гопаком.
Дорогі глядачі, на цьому наша частина про гетьманські нагороди закінчується. Ми сподіваємося, що ми змогли вас зацікавити відвідувати громадські події, адже це дуже важливо. Але не перемикайтеся, оскільки далі на вас ще чекає багато цікавого.